Ще одне звернення до ДБР уже від Юлії Тимошенко. Лідерка «Батьківщини» заявила про доведення до штучного банкрутства газотранспортної системи України та про спроби позбавити нашу державу контролю над ГТС. Тимошенко звинувачує в цьому чинний уряд, «Нафтогаз» і Нацкомісію з державного регулювання у галузі енергетики. Також лідерка «Батьківщини» звернулася до президента Зеленського, каже, що необхідно провести засідання РНБО з цього питання. Зараз в Україні розгортається вже завершальний етап позбавлення України нашої стратегічної, досить вагомої державної власності – це наша газотранспортна система. Дорогі друзі, мова йде зараз не про пересічний об'єкт. Мова йде про газотранспортну систему, одну з найпотужніших на європейському континенті. Цю нашу газотранспортну систему абсолютно безкоштовно, без будь-яких вирішень питань щодо завантаження нашої газотранспортної системи додатковим природнім газом, передають в невідомо кому і невідомо яке управління. Я можу вам сказати, що передача в управління – це, по суті, та сама приватизація, тільки без грошей.